30 липня близько 14 години на парафіяльну церкву Святого Онуфрія, що розміщена під скелею, частина скелі впала. В результаті обвалу кам'яна брила пошкодила частину стін прибудови до церкви, повідомляє територіальне управління МНС України в Тернопільській області. На місці події в селі Рукомиш працювала районна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Існує загроза обвалу ще двох частин скелі, які можуть повністю зруйнувати церкву. Відтак, вивчити можливість безпечного скидання кам'яних брил на місце події виїздила і група піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення територіальне управління МНС в області. Наразі територія церкви огороджена, біля неї організували цілодобове чергування.